Шикування на території частини. Військовий оркестр очікує на команду почати. За воротами частини збираються рідні та близькі бійців, які сьогодні отримують назад свої військові квитки та повернуться до цивільного життя. Олександр Семенюк прийшов зустріти сина. Я служив, старший брат його служив, він отслужив. Всі воєнні, так що тут коротко і ясно. Дай Бог всім здоров'я і не було війни, і все, миру всім. Привітальні слова від командування частини, нагородження кращих військовослужбовців – все під акомпанемент оркестру. Демобілізуються бійці весіннього призову 2020 року. Вони проходили службу як в підрозділах по охороні громадського порядку, все саме це вони охороняли громадський порядок на вулицях нашого міста, а також конвойні підрозділи. Це підрозділи, які виконували конвоювання та екстрадицію засуджених та підсудних. Роти забезпечення – це які забезпечують діяльність військової частини. Артур Семенюк, якого за воротами частини зараз чекає батько, розповів, що отримавши повістку з військкомату, йти чи не йти, не вагався. Я вважаю, що кожен чоловік повинен пройти військову службу, чи в лавах Національної гвардії, чи в Збройних силах України, чи в прикордонній службі. Все рівно треба це робити. Прослужив півтора року, час пройшов дуже швидко, навіть не віриться. У нас були завдання по рукопашному бою, тактико-технічні завдання були, заворушень, пройти масових заворушень, добові наряди, служба охорони громадського порядку. Цьогоріч з осіннього призову на Миколаївщині до лав Національної гвардії України призвали 216 юнаків. Олександр Гордієнко, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.